Тарифи на воду у Харківводоканалі провели громадські слухання, наскільки збільшиться послуга. На Льва-Ландау підірвали банкомат, скільки грошей вкрали та збитки від ремонту комунального мосту. Хто відповідатиме? Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Тарифи на воду для населення у Харкові можуть зрости. Комунальне підприємство «Харківводоканал» сьогодні провело громадські слухання. На ньому обговорювали два питання – затвердження нових тарифів та інвестиційні програми водоканалу на поточний рік. Якщо Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердить запропоновані тарифи, то харків'яни за холодне водопостачання платитимуть на 3 гривні більше. Сьогодні цей тариф складає 12 гривень 25 копійок, комунальники пропонують 15 гривень 25 копійки. На каналізацію тариф збільшиться на 46% і становитиме 9 гривень 20 копійок. Нині він 6 гривень 26 копійок. Розглянути запропоновані у Харківводоканалі тарифи Національна комісія має протягом 10 днів. Директорка фінансово-економічного департаменту водоканалу Яна Хайло називає основні причини збільшення тарифу. Обслуговування внутрішньодомових систем. Основні причини збільшення тарифів – це підвищення тарифів на електроенергію, збільшення заробітної плати, хімреагентів та інших компонентів. Останній раз у Харкові тарифи на холодне водопостачання підвищували у квітні торік. І докладніше про підвищення тарифів на послуги водопостачання ми розкажемо у наступних випусках. У Харкові вдруге за місяць підірвали банкомат Ощадбанку. Сталося це на проспекті Льва-Ландау у Слобідському районі. Про вибух до поліції повідомили о 3-й ночі, розповіла речниця Нацполіції області Оксана Калмикова. За її словами, ніхто не травмувався. Вранці місце події огородили обмежувальною стрічкою. Тут працюють оперативники. А що сталося вночі, розповідають місцеві мешканці. Згори у мене он вікна, третій поверх. Поглянемо на годинник, третя година ночі. А воно ж темно. Як бабахнуло, у мене аж вікна затріщали. Я виглянув, а воно темно, не бачити. Мешкаю у цьому будинку, на четвертому поверсі. Пограбували банк, заходили поліцейські. Ні, чесно, не чув. Кажуть, навіть люди на першому поверсі не чули. Калмикова каже, через вибух у приміщенні сталося загоряння, його гасили пожежні. У приміщенні вибиті вікно і двері, усередині пошкоджені стіни та стеля. Чи вкрадені кошти та чи відкриватимуть кримінальне провадження, у поліції обіцяли повідомити пізніше. Прес-секретарка Ощадбанку Оксана Байдова каже, коментувати суму збитків зараз не готова. У міському департаменті будівництва та шляхового господарства заперечують звинувачення свого працівника. Його підозрюють у розтраті бюджетних коштів на суму майже 2 мільйони гривень. Йдеться про реконструкцію комунального мосту. За версією слідства, посадовець продавав залишки від фрезерування асфальту приватній фірмі-підряднику. Підозру висунули одному із заступників директора департаменту цими вихідними. Що на це відповідають посадовці та які ще справи відкриті щодо реконструкції мосту у сюжеті Альони Рязанцевої. Реконструкція комунального мосту на проспекті Льва-Ландау триває майже 3 роки. Її вартість, згідно з тендерними документами у системі «Прозоро», понад 200 мільйонів гривень. За версією прокуратури, асфальт, який тут зняли, посадовець мерії продавав приватній фірмі. Сума збитків у справі – майже 2 мільйони гривень. Роботи виконує херсонська компанія «Спеціалізована механізована колона номер 23», замовник – міський департамент будівництва та шляхового господарства. Цього літа на мосту встановили опори, заливали бетон. До цього знімали старий асфальт. Відповідно до документів, це майже 20 тисяч квадратних метрів. Підозру у розтраті бюджетних коштів департамент заперечує. Роботи виконані за законом, каже один із заступників директора Антон Стрільцов. Ми вважаємо, що це все вигадки. Зараз же така політична обстановка. Ви ж знаєте, для чого це все робиться. Під вибори, я так розумію. Все політика. Кому це вигідно? Я не компетентен відповідати. Не відповідає посадовець і про умови, на яких співпрацювали з фірмою. Каже, у директора департаменту 4 заступника. Кому висунули підозру, не знає. Ми всі працюємо, у нас все в порядку. На посаді нині також Ігор Київський, один із заступників, підозрюваний в іншій справі про продаж залишків асфальту фірмі «Паркінг Плюс». Збитки, за версією слідства, майже 4 мільйони гривень.
Справу про розтрату майна під час реконструкції комунального мосту відкрили у березні 2018 року. Загальна сума збитків за матеріалами справи у судовому реєстрі – понад 19 мільйонів гривень. Продаж залишків асфальту – це один із епізодів справи, говорить голова Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах. Це збитки, які виникли через те, що були поставлені невідповідної якості опори, електроопори, і були зловживання, в тому числі під час фрезерування і укладання нового шару асфальту. Розгляд справи ще триває. Це перша підозра, каже речник Харківської прокуратури Дмитро Чубенко. Максимальна санкція статті – привласнення, розтрата майна – до 12 років ув'язнення. Чи вибиратимуть запобіжний захід чиновнику та коли – поки невідомо, каже Чубенко. Альона Рязанцева, Світлана Стеценко, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. З питанням, на яких умовах співпрацювала фірма із Департаментом будівництва та шляхового господарства, за якими цінами купляла асфальт та в якому обсязі, кореспонденти Суспільного звернулися до компанії-підрядника. У приймальні сказали, питання керівництву передали, чекаємо на відповідь. Читайте новини на сайті Суспільне медіа, ми також є у соцмережах. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17:00.